Генеральна прокуратура України. Чи є людина, яку бачить партія «Слуга народу» на цю посаду? Станом на зараз однією з кандидатур названий Руслан Рябошапка, і я вважаю, що це хороша, гідна кандидатура. Це людина, яка могла би вичистити ці стайні Генеральної прокуратури. Як відбуватиметься радикальне очищення та перезавантаження прокуратури? Як відбуватиметься, ви маєте на увазі, це з програми партії «Слуга як ми народу». будемо виконувати обіцянку зробити радикальне очищення? Дивіться, станом на зараз питання стоїть в наступному. За очищення прокуратури відповідає такий орган, як Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Це, м'яко кажучи, сумнівний орган. Я нагадаю, це орган, який відмовився притягти до відповідальності пана Холодницького, натомість одного із прокурорів притягнув до відповідальності за те, що той гримнув дверима, якщо не помиляюся. Тобто така практика роботи цього органу. Однозначно, цей орган також має бути перезавантажений. В який спосіб – це поки питання для дискусії, але новому генеральному прокурору однозначно треба буде дати оці інструменти, якими можна буде, зокрема, розбиратися із кадровим складом Генеральної прокуратури і мати можливість звільняти фактично тих, чий рівень доброчесності не витримує критики. Мені люди говорять, так, в українському суспільстві є такий вислів «сорока на хвості принесла», що Руслан Рябошапка не дуже хоче цієї посади. Я думаю, Особисто. що про це точно краще спитати в Руслана Рябошапки. Навряд чи я можу за нього це коментувати. Але чутки такі є? Чи це неправдиві? Я не можу це прокоментувати за нього. Це його питання, його особистого ставлення. Ну, це точно поза межами моєї компетенції. На Міністерство внутрішніх справ? У мене немає жодної інформації, хто би міг бути кандидатом на цю посаду. Але розглядаються певні кандидатури? Я ж кажу, в мене, на жаль, немає жодної інформації з цього приводу. Просто часто журналісти, вони також пишуть, що Арсен Аваков може залишитися при посаді. Наскільки це реально? Моя особиста думка така, що це би навряд чи відповідало очікуванням українців щодо очищення. Тобто відбудеться зміна. А якщо говорити про органи Міністерства внутрішніх справ, як їх реформувати? Тому що була реформована лише, всі про це говорили 5 років, лише первинна ланка. Так, Міністерство внутрішніх справ, коли ми говоримо первинна ланка, це Національна поліція, яка в 95% робить стик зі злочинами. Так, все починається з національної... Фактично відбулася певна реформа така фронт-офісу, а реформа бек-офісу, який фактично і відповідає за ці це процеси, оперативники, так, криміналісти і так далі. Тобто, це люди, які справді розслідують злочини. Що з цим робити всім? Фактично одним із варіантів могла би бути, наприклад, в якомусь форматі перезапуск системи оцінювання фактично співробітників органів внутрішніх справ. Ми знаємо, що ця система спрацювала, м'яко кажучи, кепсько. Майже нікого не звільнили із системи внутрішніх справ, а ті, кого звільнили, потім повернулися через рішення суду. Це точно не можна назвати очищенням. Однозначно доведеться до цього питання повертатися. Я це так бачу.